avis ja pokorenie. Roditele poglasile te spovaše tebe, Возлюбленога тя сина именуя, и дух во видне голубине, известоваше словесе утвржденије. Я дай се Христе Боже, и мир го свершей, слава Тебе. Yeah.
Господи, троїчне я прося поклоніння, Бородителя освічу тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу веди голубенім засвідчу твердий слова, явився ти Христе Боже, і світ просвітив слава. Не Йордан курба гезуеше озо, thank you.
لأن صوت الآب أتاك بالشهادة مسميا إياك ابنا محبوبا والروح بهيئة حمامة يؤين حقيقة الكلام.